До нашого ефіру зараз долучається Наталя Гуменюк, начальник координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталя, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталя, власне, зараз повітряна тривога і на півдні теж. Розкажіть, будь ласка, як взагалі минула ніч, чи були обстріли? На жаль, так, як і для більшості територій України, ніч на півдні була досить напруженою, складною. І є робота і протиповітряної оборони, і, на жаль, є влучання. Влучання в Кривому Розі. Зрозуміло, що влучання в житловий будинок – це черговий прояв тероризму. І також зруйновані кілька цивільних об'єктів, промислових об'єктів, в тому числі пошкоджена там рятувальну станцію. Це все говорить про те, що ворог дійсно в істеці, намагаючись атакувати різні регіони України, в тому числі і в напрямку столиці, і в напрямку тих регіонів, які вважає стратегічними на напрямку підтримки сил оборони в їх наступальних діях. Зрозуміло, що вони вишукують логістику, яка допомагає фронту, але, на жаль, влучають саме в житлові будинки. Для Херсонщини ніч пройшла також досить напружено. Надвечір ворог повторно атакував КАБами Береславський район. Знов руйнування, на щастя, обійшлось там без жертв. А чого не скажеш про Кривий Ріг, там є і загиблі, і поранені, і ще обставини уточнюються. Те, що ворог намагається напружувати сили оборони на всіх напрямках, демонструється і, зокрема, на Чорноморському, коли протягом дня відбувається і ротація ракетоносіїв, і підходи до пускових рубежів. Потім вночі ракетоносій заводиться в пункт базування, а атака відбувається в повітряний спосіб. Тобто застосовується стратегічна авіація і дрони камікадзе. Ця тактика вже зрозуміла нам. В принципі, були готові до того, що будуть такі хвилі атак з використанням різних способів ураження для виснаження протиповітряної оборони. А скільки зараз ракетоносіїв знаходиться в Чорному морі? Чи варто взагалі нам очікувати, що з моря може бути атака? Через погіршення погоди, очевидно, заведені ракетоносії в пункти базування, але шторм, який зараз на морі, він не настільки критичний, щоб не дозволити ракетоносію повернутися на чергування. Тому цілком імовірно, що ці маневри будуть продовжуватись, ми відстежуємо ситуацію. Наразі в Чорному морі 5 бойових кораблів, серед яких жодного ракетоносія. Ви вже зазначили, що ця ніч була важкою для Херсона. А як взагалі продовжується от зараз евакуація із правого і з лівого берега цивільного населення? Треба розуміти, що з розливом води лінія фронту дещо змінилася, і умовний поділ такий на зони там сіра, в тому числі, так він має певні особливості. Те, що ми не полишаємо людей з лівобережжя в небезпеці, це зрозуміло, але також має бути зрозуміло, що такі операції вкрай небезпечні, і розповідати про них зараз ще зарано. Люди мають знати, що ми їх не полишимо, але як і коли це буде, це поки що закрита інформація для того, щоб дійсно врятувати якомога більше. Вже от, власне, є і поранені, і загиблі під час евакуації саме з лівого берега. А чи вдасться взагалі уникнути оцих от великих жертв? Саме для того, щоб максимально уникнути таких жертв, ми проводимо цю операцію в режимі екстремальної тиші. Пані Наталя, власне, велика вода змила і вибухові пристрої, і БК росіян, які от знаходилися на їх позиціях. Наскільки це от масштаб лиха, який може бути? На даному етапі конкретизувати цей масштаб ми не можемо, але усвідомлюючи, що росіяни довготривалий час будували першу лінію оборони, зокрема мінно-вибухові загородження вздовж лівого берега на багатошарові смуги, використовуючи і протитанкові, і протидесантні, протипіхотні міни, і різні способи інші,
все це опинилося під великою і бурхливою водою, було змито, розмито, рознесено, перетворилось на дрейфуючу небезпеку. Все це треба усвідомлювати мешканцям територій, вздовж яких може нестися вся ця вода з разом з тим, що вона в своїй товщі зуміла підняти. І також дуже небезпечно залишається саме ліве узбережжя, де розмивання і зараз схід води можуть спровокувати занурення, замулення цих мін, і невидні, неочевидні оку, вони можуть нести приховану небезпеку. Така сама небезпека залишається і на тих берегах, куди приносять ці міни і вибухонебезпечні предмети вздовж узбережжя Дніпра, як лівого, так і правого, вздовж узбережжя Дніпробузького лиману і Чорного моря, зокрема. І треба усвідомлювати, що в цих купах сміття, уламків, залишків якихось предметів, будівель і так далі, можуть переховуватись як дійсно дрейфуючі снаряди, так і спеціально заміновані, спеціально підготовлені такі предмети, які викличуть інтерес людей, будуть спровокують їх дотик і можуть спрацювати. Тому військове командування наполягає і дає відповідні рекомендації місцевим органам влади абсолютно обмежити доступ людей до узбережжя, працювати там тільки після того, як оцінять фахівці вибухотехніки на небезпеку. Абсолютно не наближатися до куп сміття і не намагатися добровільно допомагати до тих пір, поки там не працюють фахівці. Пані Наталя, дуже мало часу залишається, але маю дуже таке важливе питання до вас, тому що от росіяни мінують, за інформацією нашої розвідки, росіяни мінують Кримський Титан, хімічний завод. Що вам про це відомо? Розкажіть, будь ласка. Ми ще кілька тижнів тому попереджали, що така акція цілком імовірна, і це наступний такий етап в ланцюгі техногенних шантажів ворога. Тому треба усвідомлювати, що зараз доведений до відчаю, він може вдатися до будь-яких провокацій, дослухатися до рекомендацій місцевої влади, але все ж таки сподіваємося, що світова спільнота дотисне військово-політичне керівництво країни-агресорки, тому що такі наслідки можуть бути більш потужними, більш не такими локальними, як Каховська ГЕС, а вплинути навіть на сусідні країни. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Наталя Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.